Підбиваєте, підбиваєте! Аккуратно, серединка, аккуратно! Грань! Хорошо! Пожай чуть! Пожай! Гавафор! Подойди! Хороша гра і вийшла, з хорошим накалом. Гарна гра вийшла, з хорошим напруженням. Хлопці трішки побились, посварились, помирились. Ну, цікавий футбол був, цікаво було дивитися. Гра не дуже в нас вийшла, скажу відверто. Звичайно, Тернопіль по сьогоднішньому матчу на голову, а той більше сильніший. Ну, і на це є об'єктивні причини, звісно. Не будемо заглиблюватися, але факт залишається фактом. Грою своїх підопічних я не задоволений. Будемо тренуватися, звісно. Вдосконалювати майстерність. Результатом задоволені, грою, в принципі, теж. Хоча були моменти, на які нам придеться звернути увагу. Наша мета цієї гри полягала в тому, щоб хлопці набули ігрової практики, переглянути потенційних новачків. Ну і зрозуміло, що цікаво було ще подивитися на наших футболістів на інших позиціях. Переглядаємо, хто би міг підсилити нашу команду. Ну, з цих людей, які приїхали, я думаю, один-два продовжать перегляди.